Жителям Криму продовжили термін, протягом якого вони можуть відмовитися від російського громадянства. На роздуми дали ще кілька тижнів. Багато кримчан вже виїхали з окупованої території та намагаються налагодити життя на материковій частині України. Про кримське питання розкажуть наші кореспонденти. Ще місяць тому шестирічний Керім вперше побачив на головній площі Сімферополя російський прапор. Тоді запитав батьків, чому прапор перефарбували. За цей час хлопчик почав звикати, що вже росіянин, але й Україну забути не може. Я російського нічого не розумію. Більшість кримчан намагаються якось змиритися з ситуацією. Олена Цимбал – етнічна українка, але, каже, діватися нікуди. Дівчина готова взяти російський паспорт, якщо це дасть їй і маленькому синові хоча б якусь стабільність. Але поки що ні від Росії, ні від України підтримки немає. Я не змогла оформити документи. Ніяких проблем з паспортом не було. Треба щось надавати, коробку конфет, коньяк, гроші. Тими, хто не змирився з окупацією і втік з Криму, тепер займатиметься спеціальне відомство – Міністерство окупованих територій. Його завдання – забезпечувати біженців житлом і всім необхідним. Щоправда, поки виходить не дуже. Пройшло майже два місяці. Жодного кроку держава не зробила для того, щоб якось облаштувати цих людей. Уже 17 березня був створений урядовий контактний центр, який приймає і зараз приймає звернення від громадян і спрямовує цих людей до регіональних штабів, які створені при кожній обласній адміністрації. Уже дійсно серйозний великий дефіцит з поселенням. Як приклад, пансіонат може поселити 100 чоловік, а потрібно 1000. Кримські татари їхати з півострова не збираються. 30-річний Ридван вважає, навпаки, всі кримсько-татарські чоловіки напередодні річниці депортації зобов'язані повернутися і відстоювати свої права. Але жінок звідси все-таки треба вивезти. Мама після болезні, ми вирішили її просто, і вона вирішила уїхати в Турцію. Офіційна позиція Меджлісу теж залишається незмінною. Ми будемо ставити своє достоинство, ми сьогодні будемо в составі Тим часом від російського громадянства відмовилися всього 3000 людей. Багато кримчан вичікують. До того ж, у них з'явилася така можливість. В Росії вирішили дати жителям півострова більше часу на роздуми і подовжили термін відмови від громадянства на кілька тижнів. Ганна Іванова, Осман Пашаєв, Віталій Зятковський, телеканал Інтер, Крим.